робити за ті самі гроші. Це не котеджне містечко для владної еліти. Звичайне село у Польщі. Тут є величезна школа, кілька стадіонів, які більше нагадують тренувальну базу для футбольного клубу. Новенька пожежна станція, паром і ідеальні дороги. Мер не може повірити в те, скільки грошей українські чиновники закопали в землю. То є ціла та школа, в якій були ми враз з салом гімнастичним. Коло 10 кілометрів дорог можна зробити. Нормальні дороги. Пожонні дороги. Антоній працює мером вже 25 років. Усі суми, які отримував і скільки витратив, знає на пам'ять. Чиновник стверджує, навіть якщо і виникло би бажання щось покласти собі в кишеню, зробити це дуже важко. Звичайний, простий чоловік з вулиці приходить і мовить до мене: «Вуйче, у вас мер, покаж мені такі і такі документи». І моїм обов'язком є удостовірення. На кожній будівлі біля кожної дороги стоїть ось така табличка. Тут написано, хто скільки грошей виділив і скільки витратили. А тут, стоїть ще зачина дорога, де та таблиця мовить з Європейського фондушу. Програма «Гроші» буде стежити за перебігом розслідування у місті Турка. Можливо, через бездоріжжя чиновники не можуть переїхати кордон і побачити, як працювати, якщо не красти. Але журналісти продовжуватимуть вчити їх працювати як слід. Саскім українцям życzę dobrego zdrowia i wolnej ojczyzny od korupcji i od wojsk, które nie są sojusznikami, a niszczą wasz kraj. Życzę wam spokoju, bo naród ukraiński zasłużył na dobrobyt.